Ще 7 років тому в Ужгороді заснували неокатехуменельну семінарію «Редметоріс Матер». Зараз тут живуть та навчаються 15 семінарістів з різних країн. Один з них – Мігель Кампомар. Іспанець за походженням, народився в Києві, коли його батьки виконували свою місію в Україні. Ну, як наче приходимо сюди, то молимося, да? Хлопець каже, саме тут в семінарії відчув, в чому його справжнє покликання. У першому році семінарії я насправді зміг зустрітися з Ісусом Христом, котрий мені дав певність, дав таке слово, котре було просто певним для мене, що Господь може мене зробити щасливим, якщо я піду за ним. Тільки віддатися йому, і він дасть мені це щастя. І це є правда. Я до сих пір сьогодні досвідчую такі моменти, в котрих я просто є щасливим. Ніби то виглядає деякі речі, можливо, трудно, тяжко, не розумію, але можу бути щасливим поміж таких всіх трудностей. І це є просто неймовірне. Тут семінарісти моляться, проводять формаційні зустрічі та навчаються. Семінарія країна, в якій навчатиметься семінаріст, визначається шляхом жеребкування, розповів Франческо Андольрато, ректор єпархіальної місійної семінарії. Католицькі місіонерські семінарії мають міжнародний характер, готуючи священників для служіння Богу. Чому це так важливо для нас міжнародність? Тому що нам допомагає бачити, що є правда слова Святого Павла. Коли ти зустрічаєш Ісуса Христа, вже нема грека, нема єврея, не є важливо народності. Є важливо, ким ти є християнин. Єпархіальна місійна семінарія в Ужгороді – одна з понад сотні інших подібних по всьому світі. Відмінність семінарії «Редметоріс Матер» від звичайних дієцезіальних полягає у формації семінарістів. Усі вони є місіонерськими. Їхні випускники готові йти служити будь-куди по цілому світу, куди їх пошла єпископ. Священники, які є посвячені, які є рукоположені, вони підлягають єпархіальному єпископові. Тоді, так як правоцінно, так як і інші священники, які формовані і рукоположені в цій єпархії чи діецезії латинської. По-друге, має характер місійний. Значить, від самого початку кожен кандидат, кожен майбутній священник є готовий йти до будь-якої семінарії, не вибираючи. Зараз у Мукачівській греко-католицькій єпархії проходять формацію семінарісти з різних куточків України та світу, що готуються стати проповідниками. Зараз тут займаються майбутні пресвітери з Польщі, Бразилії, США, Угорщини, Чилі, Іспанії, Домініканської республіки та Хондурасу. У селі Циганівці під Ужгородом для них будується семінарія «Редметоріс Матер», що стане другою для східної традиції у світі.